говорив, що він туди піде, а просто сказав, що... Не говорив, що він туди піде, а просто сказав, що «мама, я їду в серйозне відрядження на полігон». Я з ним 6-го числа поговорила, і ми дуже довго з ним говорили. Не так, як зазвичай. Зазвичай все це відбувається хвилин 5-10. «Мамуля, як справи? Добре, як у тебе? Все добре». А це ми настільки довго з ним розмовляли, може хвилин 40. Як то так, і він мені навіть встиг сказати: «Мамуля, я за тобою так скучив, я тебе так люблю». Хороший був хлопець. Він був сміливий, розумний, веселий. І після того, як запитали хто, не замислюючись, ступив вперед і сказав: «Я». Зарегонував себе, він як військовослужбовець на всі 100%. Він у нас був відданий українському народові. Перший зголосився на те, щоб поїхати в зону антитерористичної операції. Завжди виявляв прояви патріотизму.